Наймасованіша повітряна атака дронів на столицю. Цієї ночі ворог випустив по Україні 75 шахедів. Майже всі вони летіли у напрямку Києва. Сили нашої протиповітряної оборони знищили 74 ворожі безпілотники, переважно більшість на Київщині. Уламки дронів пошкодили кілька житлових будинків у столиці, а також дитячий садок. 5 людей звернулися за допомогою до медиків. Серед них 11-річна дитина. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Через нічну атаку були пошкоджені магістральні лінії електрики та розподілу обленерго у центральному районі, звітують в Укренерго. Наразі в області продовжуються ремонтні роботи по відновленню електропостачання, а в столиці, за повідомленнями ДТЕК, світло вже повернули споживачам. Аварійні відключення у Києві наразі відсутні. Михайло Монелюк від ранку фільмує наслідки атаки і далі його репортаж. Без перебільшення, важка ніч і ранок. Російські окупанти запустили по Україні одразу кілька груп шахедів. Переважна більшість з них тримали напрямок на Київ. Росіяни цього разу намагалися заплутати українські сили протиповітряної оборони. Дрони часто змінювали напрямок руху і, зрештою, все ж таки зайшли до столиці. Я прокинулася від вибуха, да, я вже телефонної тривоги не почула, в мене ППО почало явно десь там працювати чи що. Воно почало бахкати, стріляти потім. Ні, не очікувала. Ні, ну вже давно такого не було. Це вже четверта атака ворожих безпілотників на Київ за цей місяць. Вона стала наймасовішою з початку повномасштабного вторгнення. Понад 6 годин тривала тривога, і в цей час наші захисники неба буквально трощили ворожі бляшанки. За даними Київської військової адміністрації, у столиці силами ППО було знищено понад 6 десятків повітряних цілей. Щоправда, уламки від шахедів все ж наробили шкоди. Моя собачка так перелякалася, що двері вибило. Мопед спочатку вбив, а потім вибух. То він жужжав десь, і потім вибухнув. Ну, господи, це попалися. Злякались? Дуже злякалися. Ще... Ну, нормально. Слава Богу, що живі. У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків постраждав житловий будинок. З першого по п'ятий поверх повилітали вікна, вибило шибки. Весь балкон, подивіться, на второму, на третьому етажі. На третьому поверсі. І кухня вилетіла. Оце наробили. І в ванні навіть дверки вилетіли. Ну, щоб вони там видохли всі, оці путінці. У цьому ж районі внаслідок падіння уламки шахеда впали на дитячий садок. У приміщенні сталося загоряння. Тепер дітям ніде навчатися. Мені в понеділок на роботу, чоловіку теж на роботу, а я не знаю, що буде з дитиною, треба десь щось вирішувати. Уламки від ворожих дронів також впали у Дніпровському, Голосіївському, Печерському районах. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків. Загалом в результаті атаки постраждало 5 людей. Усім вчасно надана медична допомога. Всього ворог сьогодні запустив по Україні 75 ударних дронів. Символічно, що атаку дронами Росія влаштувала у ніч на День пам'яті жертв Голодомору, вкотре довівши, що вона країна-терорист.